У Кропивницькому молодь долучилася до всесвітнього екологічного флешмобу. Ідея полягає у порятунку природи від сміття. Спершу активісти фотографують галявину, берег, річки чи лісосмугу, де багато непотребу. Далі прибирають його і роблять світлини довкілля без людського сліду. Ці знімки викладають у соцмережу з хештегами та закликають усіх небайдужих долучатися до ініціативи. Учасники флешмобу вже прибрали територію фортечних валів і поширили фото і відео толоки. Мета флешмобу – зробити наше місто чистішим. Беріть друзів, приходьте на улюблені місця відпочинку та починайте весело їх прибирати.